після зомбі-апокаліпсису не залишилося жодної людини на планеті, і наші міста захопили рослини. Непогане майбутнє. Привіт, друзі! Сьогодні 12 грудня. Я знаходжуся у місті скляних хмарочосів і теплих дощів. В цьому місті живе мільйони людей, які ніколи не бачили снігу. І це місто Куала-Лумпур, столиця Малайзії. Як ви бачите, я вже обливаюсь потом, тому що тут трохи більше 30 градусів і майже 100% вологість. Вчора весь день йшов дощ такий, що можна було не брати парасольку, бо вона не допомогла б. А сьогодні, оскільки поки що дощу немає, я вирішила пройтися ось за цими двома баштами. Є якийсь непоганий парк. Піду подивлюся. Саме цей вид я намалювала на айпеді. І зараз покажу тут процес малювання. Добре прогулялася, але тепер дощ. Не знаю, як мені добиратися. Ну, буду чекати, поки пройде. Смотрите, тут нету 44 этажа, 43, 43А, 45, 34, 24, 14 и 4. Везде с буквой А.
дивіться. А, мене руки трусяться. Боже, Боже, що тут робиться? Мама, мама родная, мамочки. Знаєте, там трошки кращий вид. Зараз я до туди допливу. Девушка с телефоном. Ну, працює. Через раз камера включається. Я надіюсь, що спокійно. Дивіться. Дивіться. А то не хочеться мобільний телефон в басейн брати. Хотела посмотреть, как зажигается город, огни города из бассейна, но там идет дождь сильный, поэтому видны только ближайшие здания. Вот так вот это выглядит. Правда здорово? Светятся, это башня Петронас. Ставим.